Христе, світло істини, що освітлює, що освячуєш кожну людину, яка приходить на світ, нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне. Справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Євангелія Марка, 14 глава, 43 вірш, до 15 глави, 1 вірш. І відразу, коли він ще говорив, прибув Юда, один з 12, а з ним юрба з мечами та киями від первосвященників, книжників і старших. Його зрадник дав їм знак, кажучи: «Кого поцілую, той і є, беріть його і ведіть обережно». І скоро він прибув, то підійшов до Ісуса і каже: «Учителю», і поцілував його. І вони наклали на нього руки і схопили його. Один же з тих, що там були, витяг меч, вдарив слугу первосвященника і відтяв йому вухо. Тоді Ісус звернувся до них і каже їм: «Немовно розбійника ви вийшли з мечами та киями, щоб мене спіймати. Щодня я був між вами, навчаючи у храмі, і ви мене не схопили. Та це, щоб збулося писання». Тоді всі, лишивши його, повтікали. Який ж за юнак, загорнений в одне покривало, йшов за ним. Його схопили, тож він, покинувши покривало, втік від них нагий. І повели Ісуса до первосвященника. Зібралися всі первосвященники, старші і книжники. Петро ж ішов слідом за ними здалека, аж усередину до двору первосвященника. І сівши зі слугами, грівся при ватрі. Первосвященник же вся рада шукали свідчення на Ісуса, щоб його вбити, та не знаходили. Багато бо свідчило неправдиво проти нього, але свідчення їхні не були згідні. А деякі, підвівшись, так свідчили проти нього ложно. Ми чули, як він говорив: «Зруйную храм цей рукотворний, за 3 дні збудую інший нерукотворний». Та й це їхнє свідчення не було однозгідне. Тоді правосвященик, уставши посередині, спитав Ісуса, мовивши: «Не відказуєш нічого, коли оці свідчать проти тебе?» Та він мовчав і нічого не відповідав. Знову спитав його первосвященик і каже йому: «Чи ти єси Христос, син благословенного?» «Я є», – відповів Ісус. «І побачите сина чоловічого, який сидітиме праворуч всемогутнього та йтиме по хмарах небесних». Отож первосвященик роздер свою одежу і каже: «Навіщо нам іще свідки? Ви чули богохульство, як вам здається?» І всі вони присудили, що смерти він гідний. Тож деякі стали плювати на нього, закривати йому лице, били його по щоках і приказували: «Пророкуй», а слуги били його по обличчі. Коли Петро був унизу на подвір'ї, приходить одна зі служниць первосвященника, і, побачивши Петра, що грівся, придивилась до нього і каже: «А й ти був з Ісусом Назарянином?» Та він відрікся, кажучи: «Не знаю і не розумію, що ти таке кажеш». Та й вийшов геть на передвір'я і півень заспівав. Служниця ж, побачивши його, знову почала говорити з тим, що там стояли: «Це із їхніх». Тоді він відрікся знову. І трохи згодом ті, що там стояли, сказали до Петра: «Ти справді з їхніх, бо ти галилеянин». Він же став клястися і божитися, мовляв: «Не знаю цього чоловіка, про якого кажете». І тієї ж миті півень заспівав удруге. І згадав Петро слово, що Ісус був промовив до нього: «Перша ніч півень заспіває двічі, тричі мене відречешся». Та й заридав гірко. З самого ранку первосвященники вчинили нараду старшими та книжниками увесь Синедріон. Зв'язавши Ісуса, вони повели його і видали палатові. Сьогоднішній уривок є досить довгий. Він досить великий і показує нам момент, власне, після Тайної вечері, коли Ісус з учнями зустрічається з Юдою. І в цьому описі є дуже цікаво описано, яким чином Юда видає Христа. Тобто цей наголос на поцілунку, він немов зроблений для контрасту. Юда, як той, котрий належав до кола 12, він добре знає Ісуса. Як ми розуміємо, в темному оливному городі, де не було освітлення, де було досить незрозуміло, хто і хто, дуже легко було не впізнати Ісуса. І Юда вибирає найбільш, як здається, такий
яскравий знак і разом з тим найбільше такий промовистий. Він цілує свого учителя, тобто підходить до нього як до друг, як той, хто є близький, але разом з тим його видає. І цей поцілунок, який є знаком любові, знаком поваги, а в випадку Юди він стає можливістю для старшини Христа впізнати і, власне, забрати на страту. І таким чином оця любов Христа, який не відкидає поцілунок Юди, він з ним, так би мовити, дозволяє йому це зробити. Це і сила, і слабкість, так би мовити, Христа, котрий дозволяє, щоб його власний учень його просто-напросто видав його тим, хто хоче його розп'ясти. І дуже цікаво, що Марко згадує декількома лише словами про цей епізод з мечем, про те, що витягає меч і відрізає йому вухо. В Євангелії від Йоанна, власне, це розказано трохи детальніше, і він згадує ім'я цього, скажімо, слуги Малха, якому Христос назад зціляється вухо. І це також є ще один аспект цієї дивної сцени, коли Христос, маючи змогу протистояти людській злобі, протистояти насиллю, він вибирає найбільш ненасильницький спосіб. Більше того, він повертає здоров'я тому, хто прийшов на нього з мечем. І таким чином не дозволяє своїм учням вступити у бій, так би мовити. Що цікаво, багато дослідників кажуть, що в 51-му вірші Марко описує юнака, згорненого в покривало, який втікає нагий. І разом з тим він немовби свідчить про себе, тобто про цього юнака, який ходив разом з апостолами, був один з тих, хто хотів належати чи належав до ширшої кола друзів Христа. І в цей момент, в момент його арешту, він був там, він це бачив на власні очі. І цим одним маленьким епізодом, цими двома віршами, він немов вказує на себе. І наступне, що в цьому величезному уривку важливо виділити, це перша річ, ще це пошук доказів про вину Христа. Тобто доказів на те, що він справді був чи богохульник, чи грішник публічний, чи той, хто ображає Бога. Але, як каже саме Євангеліє Марка, неможливо було знайти тих, хто би погодився, що Христос щось говорив або діяв неправдиво. Тобто його вся діяльність була лише довкола одного, довкола того, щоб наблизити людину до Бога. І попри всі свідчення, вони не залишили нікого, і, як підкреслює Марко в 59-му вірші, не було жодних свідчень, які би були однозгідні. Тобто не можна було співставити і сказати, що це справді те, що говорив, робив Христос, є злочином проти храму, проти Бога, чи проти Божого якоїсь величі чи слави. І тому все закінчується тим, що його запитують, чи він є Христос, син благословенного. І, власне, відповідь на це Христос погоджується, і це стає якби причиною, щоб його засудити. І дуже цікаво, що причиною, за яку засуджує Синедріон, це є богохульство, бо Христос сказав, що так, він є син Божий. Але обвинувачення, за яким вони приходять до Пилата, про що ми будемо чути в наступних днях, в наступних читаннях, воно є абсолютно змінене. Це є політичне питання, це є питання того, що він є немовби той, хто противиться кесарю, що він є той, котрий хоче бути царем Ізраїля. Тобто вони фактично повністю змінюють суть обвинувачення, тому що бути претендентом на престол царя юдейського зовсім інше, що хотів Христос. Тобто Христос ніколи себе не бачив царем юдеї, царем Ізраїля юдеї, тобто його місія була зовсім інша. Проте для Палата зрозуміло, що таке пояснення богохульства, воно би не було дієвим. Він би навіть не вислуховував цієї справи. Ось. І тому вони дуже, скажімо так, поступило неправомірно, незаконно. Вони, так би мовити, підмінили ці свідчення. І ще один епізод вартий уваги – це є Петро. Петро з його відреченням, котрий, йшовши за Христом, не покинувши його, як інші учні, він боїться признатися, що він належить до кола для 12-х. І тому він змушений відрікатися. І пізніше він ридає, плаче, бо все ж таки він там пригадує ці слова Христа про зраду. Тобто найбільш складний для нього момент, момент кризи, коли він розуміє, що вчителя заарештували, і цей арешт добром не закінчиться. Він не знаходив собі сили, щоб визнати, що він є справді учень Христа. І це з однієї сторони і зразок, а з іншої сторони показ людської слабкості, яка потім пізніше перетвориться у величезну його велич, силу, як учня, як першого апостола і того, хто буде провадити церкву.
Прийми, Господи, в цю хвилину і наші молитви, і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей, душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направи, розум очисти, протверзи, і визволь нас від усякої скорботи, лиха і слабування, захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною збережені, наповнені, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, бо Ти благословений на віки вічні. Амінь.